Слово має президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні представники, шановні представниці наших українських громад, шановні урядовці, наші високоповажні дипломатичні представники наших сусідів, наших партнерів. Сьогоднішнє засідання Конгресу місцевих та регіональних влад України ми проводимо на особливому етапі. Кожен з вас бачить, які сьогодні у нас є виклики, кожен з вас бачить, які у нас є загрози. Перше – це ситуація з допомогою наших партнерів. На жаль, частина підтримки, ми знаємо, гальмується, і треба робити все, щоб збільшувати наші власні можливості тут, збільшувати наші можливості в Україні, не втрачати наш час, зміцнювати Україну, водночас максимально комунікувати всім, абсолютно комунікувати на всіх рівнях з нашими партнерами, зокрема і між громадами, щоб увага світу до України зберігалась. Сьогодні інший виклик – зберігалась. І це непросто, і це дуже, дуже потрібно. Друге – це енергетика. Кожен з вас бачить, що російські терористи щоденно намагаються нас вибити з життя, вибити нашу енергетичну систему. І це такий дуже серйозний виклик, на який ми всі разом маємо давати відповідь. Відповідь потужна, а відповідь справедлива. Звичайно, перший пріоритет – це системи протиповітряної оборони, постачання усього необхідного енергетичного обладнання. І цим ми займаємось щоденно, всі гілки влади, бо по-іншому ніяк немає центральної, місцевої влади перед такими викликами, перед такою загрозою, перед таким ворогом є ми, всі ми, Україна. Зараз в кожній громаді має бути дуже чітке розуміння того, що потрібно для підтримки. І вже зараз на всіх рівнях ми маємо починати з вами готуватись до наступного опалювального сезону. І знов-таки готувати всі громади, і урядовці, і відповідні наші енергетичні компанії. Взаємодія повинна бути максимальною. Я прошу урядовців звертати всю необхідну увагу до потреб громад. А громади повинні бути дуже активними. Стадія війни така. Така стадія війни. Ми повинні бути командою, бути дуже активною командою. Зараз же мало сказати, що ми всі разом, а ми повинні бути сильними разом. Не тільки разом. Можна відповідати. Можна відповідати ворогу, коли ми зміцнені, коли ми озброєні, коли ми всі однодумці. Потрібна реальна розбудова децентралізованої генерації. І ми про це не тільки говоримо, втілювати в життя потрібно дуже швидко і на локальному рівні, і на рівні загальнодержавному. Ми від держави сьогодні покажемо, як це може бути, як це має бути зроблено, але це можна зробити тільки у єдності з кожним, з кожною з вас, з кожною громадою у повній взаємодії. Третє – це важливо, це наші робочі місця, це наші податки. Я хочу подякувати зараз Чернівецькому регіону, Чернівцям, області, усім нашим областям, усім містам, усім нашим селам, усім нашим громадам, які приймають релокований бізнес, допомагають відкривати нові підприємства, нові робочі місця для наших громадян. Дякую за економічну активність цього регіону, який сьогодні нас приймає.
Ну і вже повторюсь, тим не менш, кожній громаді ми вдячні, в якій дійсно стараються зберегти існуючі робочі місця і от створити нові. А економічна сила – це одна із сил нашої держави, одна з основ оборони і допомоги нашим воїнам. Урядовці працюють над тим, щоб розширити відповідні програми економічної підтримки. Потрібно якнайбільше прямої постійної комунікації між урядом, між бізнесом, між громадами. В такому трикутнику треба працювати. Ми маємо підтримати все те, що може зміцнити і зміцнює Україну. Сьогодні урядовці представлять тут в Чернівцях нашу нову економічну платформу, зроблену в Україні. Я прошу кожен регіон, кожну громаду звернути увагу на роботу цієї платформи, користуючись її можливостями, та пропонувати те, що, на вашу думку, можна зробити зараз, щоб додати Україні сили. Ми вже були на Чернігівщині, ми вже були на Сумщині, ми піднімали всі питання з бізнесом, деякі питання щодо ОПК, вони закриті питання, вони не публічні, деякі контракти, вони також були не публічні, закриті, але вони точно допомагають. Ми бачимо, як платформа починає працювати. Я радий, що сьогодні ми тут також будемо проговорювати ці питання. Дійсно, різні громади у нас, різні виклики, хтось ближче до фронту, хтось не так близько, але відчуття війни повинно бути справедливим. Ми однаково потрібно допомоги хлопцям, дівчатам, які на фронті. Безумовно, при тому, враховуючи, що у кожній громаді є і свої потреби. Але усі ми маємо пам'ятати головну потребу всієї нашої держави. Головна потреба – це захистити Україну. Захистити нашу державу, державність, захистити всі наші сім'ї, кожного українця. Ми повинні зупинити російську агресію. Я впевнений, що ми це зробимо, але це можна зробити разом з нашими воїнами на справедливих умовах абсолютно. І тільки це можна відновити. Справжню безпеку для всіх. І зараз ми повинні не втрачати час і повинні не проявляти ніякої слабкості, повинні якнайбільше захистити життя людей від російського терору. Прошу, сприяйте розвитку всіх оборонних виробництв. Кожна ідея, кожна розробка, ефективна розробка, а іноді на перший погляд це тільки пілот, безумовно, кожна заслуговує уваги, обов'язкової уваги. Кожна зброя сьогодні має значення. І я хочу подякувати кожній громаді, і вам, і керівництву, і всім на місцях, кожній області, які це вже роблять. Ми вже довели, що в Україні є новітні технології, що ми можемо бути потужними в дронах і щодо дистанції, і щодо влучності. Ми можемо бути на високому рівні в порівнянні з іншими західними зразками артилерії, натівського зразку. Виробляємо не гірше і в кількості, дуже потужні, і це важливо. І системи радіоелектронної боротьби, всі ці напрямки сьогодні важливі. І будуть продовжені, я впевнений, у нас ППО, буде відповідна кількість ракет, які так потрібні сьогодні Україні, щоб Росія знала і думала перед тим, як стріляти по наших мирних громадах. Маємо максимально активізувати також наші економічні стосунки, відносини центральної влади, як я сказав, з громадами, з бізнесом, активізувати максимально все, що ми можемо, щоб дати людям роботу та забезпечувати податками і зборами потім наші бюджети. Це дуже важливо. І будь ласка, в кожній громаді проявляйте максимальну увагу
до реабілітації наших воїнів. Напевно, сьогодні ми також будемо піднімати і це питання, там, де воїни проходять лікування, реабілітацію. Прошу підтримувати сім'ї воїнів, які зараз на фронті, які дійсно, їх сім'ї, вони морально підтримують наших воїнів. Тому увага повинна бути всім сім'ям, це обов'язково. Думаю, я вже сказав забагато. Дякую за цю зустріч. Знаю, що у нас онлайн 1400 всі громади, і дякую за ті громади, які знаходяться саме тут. Слава Україні!